Еці, чи не буде лістинг, після кожного коригування опускатися вниз. Вітаю вас, друзі! З вами Прогорівська Світлана. Питання і відповідь. Дуже важливе запитання від майстра, і я хочу на нього відповісти. Якщо у вас є подібні запитання по просуванню ці магазину, або ви знайшли якісь міфи, міфи чи такі. Я б сказала, странності да, на просторах інтернету, які можуть звести на нівець всі ваші старання по цій магазину, будь ласка, задавайте ці запитання. І давайте розберемо відповідь пряма: чи не буде лістинг після кожного коригування опускатися вниз, в залежності від того, як і що ви напишете в тайтл, в описі товару в серед 13 тегів. Тобто ось ці всі ключові позиції, якщо ви їх будете міняти, змінювати, в залежності від того, які ключові запити, ви там напишете, та як ви їх напишете. Чи ви е, напишете, наприклад, тайтл е, з помилками, е, які не рекомендує робити Google для просування лістингів, якщо ви додасте туди якісь смайлики, емодзі, знаки оклику, то такий лістинг просуватися не буде. У мене окреме відео про те є, як не можна писати тайтл. Тобто е, дуже треба бути уважним, що важливо пам'ятати. Наприклад, згадуємо те, як часто проходить індексація, перевірка вашої картки товару, вашої сторінки в інтернеті від Google, а вона проходить один раз. В одну-дві неділі. І особливо це довго йде в нових магазинах, які рідко оновлюються. Тобто, якщо ви, наприклад, на протязі неділі, от вчора щось забули, поміняли, ну і сьогодні ну, знайшли помилку, поміняли, то це нічого страшного. А якщо ви щонеділі від нічого робити починаєте тренуватися та щось міняти весь час, і колись а, ваш лістинг дійсно попаде на індексацію по тим тегам, ключовим запитам, що вам потрібно, а інколи а, пошуковий... Якщо захватять те, що вам не потрібно, то такого ні в якому разі не потрібно робити. Тобто від нічого робити постійно, весь час, неділя від неділі, місяць від місяця, змінювати ключові запити в тайтл, в тегах в описі не можна, не потрібно. Тобто пошуковики не будуть знати, що і як кому ви продаєте, якщо ви таке будете робити. Так, що ми ще хочемо подивитися з вами? Так, по яким тегам лістинг працює зараз? Ваш лістинг буде працювати по тим тегам, про яким пройшла індексація. Якщо індексація пройшла по тим тегам, ну перевірка і кому будуть по яким тегам показувати людям ваш лістинг. Пройшла не по тим тегам, що вам потрібно. Якщо ви знаєте, що там є помилка, обов'язково обов'язково цю помилку потрібно виправити. Ще яка ще є помилка. Похідна від цього, в одному лістингу, майстри намагаються. На всі свята, на все за допомогою тегів ключових запитів, за один раз одним лістингом продати все всім. Такого не буває. Потрібно обрати напрямок, групу тегів, які ви пропрацьовуєте. Неможливо пропрацювати абсолютно різних 13 тегів у рівнозначній такій площині, щоб було добре видно по цим всім тегам однаково добре, як по першому, так і по останньому. Тобто, бажано робити набір тегів і працювати. В одному напрямку. Просто так теги вже сказала. Від нічого робити, коригувати просто так не можна. Це найбільша помилка, яка у вас може бути. Якщо у вас є помилки, ви їх виправляєте. А якщо у вас правильно підібрані теги, то ви можете посилювати лістинг. Цю роботу можна та потрібно робити. Як посилювати лістинг? Берете те же самий лістинг, дивитеся, чи можливо вам потрібно текст відкоригувати, чи можливо його треба збільшити, чи, можливо, у вас з'явилася якась нова інформація. І на ті ж самі ключові запити, які були до цього, вами откориговані. Тобто ви працюєте в одному і тому ж напрямку, ви посилюєте цей лістинг, збільшуєте. Я так доволі часто це роблю, коли. Роблю нові описи товарів, проходить час, проходять роки. Інколи цей сенс вже втрачається того, що ви написали, і виходить, ну, потрібно переформувати його, зробити якийсь новий опис, покращити. У вас є якась нова інформація, якщо це фізичний товар, ну, у мене якась норва інформація, якщо у мене там, цифровий товар, наприклад, Pinterest, Книга, багато що змінилося, там посіо щось змінилося, я теж це додаю. Тобто, і в вашому товарі такі ж мають якісь інші бути зміни. І а, висновки до цього всього, щоб а, швидше а, вас, а, ваш лістинг, ваші зміни замітили, запримітили пошуку. Пошуковики підійшли до вашого лістинга, побачили ці оновлення, перевірили їх і по цим оновленням почали ваш лістинг показувати, тобто проіндексували, потрібно користуватися соціальними мережами: Twitter, Пінтерест, Ютуб, інші соціальні мережі, платформи, блоги, де ви можете розмістити. Пост, невеличкий пост і посилання на свій лістинг, який ви міняєте, тобто, ви таким чином пришвидшуєте перевірку пошуковиками вашого лістингу і показ пошуковиками вашого лістингу. Вашим потенціальним клієнтам. Ось ось така коротка робота. Тобто, відповідь, яка на це запитання, саме головна. Чи не буде лістинг після кожного коригування спускатися вниз? В залежності від того, що ви там напишете, в залежності від того, як часто ви коригуєте, і якщо це щодня, то буде опускатися та по різним тегам дійсно буде опускатися. Вірніше він не то, що буде опускатися, а він буде. З часом його будуть пошуковики ігнорувати, тому що ви весь час міняєте, міняєте, міняєте ось ці теги, і пошуковики не можуть зрозуміти, що ви кому і ви продаєте. Тобто з часом ваш лістинг зійде на нівець, на жаль. А якщо ви будете планомірно оберете напрямок і будете по ньому працювати, підбирати теги, ключові запити, і будете потім з часом посилювати, можливо, ви читали, можливо, ви дивилися за кордоном доволі давно популярні ось такі сторінки в інтернеті. Як Лонг-Ріди. Ну, велика така сторінка, де написано багато тексту, картинки, відео, і з часом, якщо навіть щось міняється, чи якісь там алгоритми міняються, що, то власник цієї сторінки, сайту, інтернет-магазину, цю сторінку не бере, не робить нову, а він її поліпшує. Якщо потрібно замінити чи поліпшити. Чи Хоч трішки щось додати до тайтлу, ну, наприклад, роки помінялися, чи якась, якась ключова інформація, чи колір чогось помінявся. Тобто в тайтлі це міняється, але ключовий запит, основний, що це за вид товару чи що це було, він залишається. А потім, якщо йдемо по тексту, то, можливо, з'являється також нова інформація. І от таким чином оці лонгріди вони формуються, вдосконалюються, і якщо ви звернете увагу, то такі величезні статті по різним видам продукції товару, а вони завжди... В топі і в видачі в нашому, в Google, да, і за кордоном. Ви можете самі перевірити це, пошукати оцю цікаву інформацію. Тобто, ви отаким напрямком працюєте по вашому лістингу. Ви робите, не скорочуєте тексти, ви не забираєте ті тексти, які не стали актуальними, а ви навпаки забираєте неактуальні і додаєте ще більший текст на основі тих же ключових запитів, але актуальний на сьогодні нові блоки тексту. Фактично, це пошуковики бачать, індексують. І вирішують, що ваш лістинг, ваша оця сторіночка товару більш корисна людям, які шукають на зараз, на сьогодні, ось цю інформацію. Але коли ми продаємо товари, то не забуваємо, що, перш за все, сторінка в інтернеті це все ж вперше інформація, а потім людина заказує фізичний товар. Тобто ми з цією інформацією також маємо працювати. Друзі, якщо вам потрібна моя допомога, заглядуйте на до etsy магазину, є сторіночка у мене, частина тут вже українською мовою, частина російською, якщо ви не розумієте, наприклад, українську поки що є, і аудити лістингів, є, і книги про etsy Сео, і Україні. Українською і російською, і є також тексти і аудити лістингів роблю не тільки консультації по еці. Також, якщо у вас є запитання, напишіть ваші запитання, будь ласка, під відео на цю тему. Вони неймовірно дуже важливі, тому що, якщо ви не розумієте, як просувається лістинг, чи якісь питання маєте, а ви на свій погляд починаєте редагувати свої лістинги, то ось таке виходить. І острахи, по-перше, і по-друге, що. Як результат, негативні результати. Тобто Еці SEO, якщо взяти оцей напрямок, робота з тегами, це все ж таки робота. Її потрібно розуміти, і потім, якщо ви добре зрозуміли, ну, як Дізналася про цю роботу, то ви маєте по ній по цьому такому шаблону подивлятися, чи він змінився, чи ні. Фактично працювати. Це шаблон роботи з вашими лістингами, еці-магазином та соціальними мережами простором інтернет. Тобто, це набір певних дій, які допомагають розкрутити, зробити видимими ваші лістинги і ваш Еці-магазин. Друзі, є запитання, задавайте під відео. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!